300-й день перебування, незаконного перебування в ув'язненні Юлії Володимирівни Тимошенко. А при цьому хочу зазначити, що вчора відбулася сенсаційна заява Геннадія Москаля щодо тої ситуації, в якій зараз перебуває пан Руслан Щербань, який так щиро роздає пояснення у справі Юлії Тимошенко. Пан Щербань сам, як виявилося, був учасником вбивства під час полювання. Відповідно, це людина повністю залежна від Генеральної прокуратури, яка буде давати будь-які свідчення лише з одною єдиною метою, щоб самому не потрапити за грати. Але при цьому я хотів би звернути вашу увагу, що пан Руслан Щербань, виступаючи публічно, жодного разу не звинуватив Юлію Володимирівну Тимошенко в будь-яких протиправних діях. Він говорить про те, що він щось десь від когось чув, що він користується якимись домислами, що він щось припускає. Однак при тому, на прямі запитання журналістів, чи чув він щось особисто, він чітко відповідає «ні». Тому говорити про те, що ця людина може бути свідком чогось, ну, напевно, він може бути таким самим свідком, як виступав Микола Азаров у газовій справі, даючи пояснення в суді. Тобто свідком нічого. Я думаю, що людина, яка перебуває в повній залежності від Генеральної прокуратури, яка 15 років мовчала про смерть свого батька, яка під час судового розгляду справи про вбивство Євгена Щербаня в 2003 році в місті Луганську давала вичерпні, повні, сподіваюсь, об'єктивні пояснення і була допитана в суді, і не назвала жодного прізвища. Я думаю, що ця людина зараз не може бути ніяким свідком у цій справі. Дякую. Представителей, в том числе, к осужденным и заключенным, он как-то повлияет на доступ представителей международных иностранных институций и дипломатического корпуса к Юлии Тимошенко? Вы знаете, я дуже люблю нашу пенітенціарну службу, яка ще два місяці назад говорила про те, що це взагалі незаконно. А тепер вони розробили цілий порядок, тобто виходить, що це законно. Ну, це чергові маніпуляції пенітенціарної служби, яка хоче штучно обмежити допуск до Юлії Володимирівни, зокрема, представників європейського політикуму. Ви знаєте, що вони пускають лише того, кого бажають за необхідне. Так, зокрема, посол Європейського Союзу пан Тейшейра, незважаючи на те, що він неодноразово подавав заяви, так і не допущений до Юлії Володимирівни, хоча всі інші, хто подавав заявки, були допущені. Цей наказ – це чергова спроба маніпулювати відвіданими Юлії Володимирівни. Тобто ті політики, які чомусь подобаються українській владі, вони будуть відвідувати Юлію Тимошенко. А ті політики, які не подобаються українській владі, вони не будуть відвідувати Юлію Тимошенко. Скажіть, будь ласка, ви отримали відповідь від прокурора області на заявлення Юлії Володимирівни з просьбою передати їй Ні, за станом на сьогоднішній день у мене такої відповіді немає. Можливо, я зараз зайду до Юлії Володимирівни, можливо, ця відповідь надійшла за вчорашній день. Звісно, коли приїде німецький врач, і вас, хто це буде, вас, понятно, не інформує. Ми не маємо до цього жодного відношення. Я єдине, що я би хотів сказати ще декілька слів щодо тої заяви, яка була сьогодні розповсюджена з невідомих джерел з Генеральної прокуратури. Ви знаєте, я би сказав наступне. Насправді є такий достатньо відомий римський вислів, латинський вислів, який використовували ще юристи давньосвітнього Риму. Шукай, кому вигідно. Вбивство Євгена Щербаня
насправді було вигідно одній людині. Ім'я цієї людини – Віктор Янукович, у якого почалося абсолютно стрімке зростання політичної кар'єри одразу після вбивства Євгена Щербаня, який дійсно був людиною, яка впливала на розвиток Донецького регіону. При цьому зверніть увагу, кому надійшло майно, яке було у власності Євгена Щербаня. Це майно знов-таки надійшло Януковичу та його бізнес-партнера. Тому він зараз робить спробу перекласти відповідальність за криваві розборки в Донецьку на початку і всередині 90-х років із своїх плечей на інші плечі. Я думаю, що це йому не вдасться. Абсолютно очевидно, що він єдиний інтересант у цьому вбивстві. Сергій Володимирович, ще одне уточнення для «Укрінформа». Так, возбудились. Так, звісно, вам будуть 1 числа в п'ятницю третій врач. Просто скажіть, звісно, неізвісно? Мені невідомо. Захист ніхто не інформує з цього приводу, на жаль, так само, як і Юлію Володимирівну. Ми користуємося тою самою інформацією, якою користуєтесь ви. Якщо можна підсумувати ці 300 днів, які вони були там в боротьбі, і зараз як вона себе почуває на даному етапі? 300 днів за ґратами – це 300 днів абсурду, який відбувається по відношенню до людини, до жінки, до лідера опозиції. Це 300 днів знущання, це 300 днів, які повністю насичені звірячими спробами влади зламати Юлію Володимирівну і фізично, і психологічно. Але вони не дочекають. Дякую.